Видіть на екран. Проектом рішення передбачається 8 пунктів. Зокрема, мабуть, озвучу. Доручити управлінню з питань комунального майна та земельних відносин виконавчого комітету Лубенської міської ради звернутися до акціонерного товариства оператора газорозподільної системи «Лубнигаз» та ТОВ «Лубнигаз Трейд» для формування списку газорозподільних систем, підвідних, вуличних газопроводів та споруд на них у розрізі населених пунктів Лубенської територіальної громади та між ними. За такою формою: назва населеного пункту та вулиці, тиск, діаметр газопроводу, дата введення в експлуатацію, довжина газопроводу в кілометрах, вартість газопроводу в 1000 гривень, матеріал виготовлення. Пункт 2. Акціонерам товариства оператор газорозподільної системи «Лубнигаз» та ТОВ «Лубнигаз Трейд» у тижневий термін після формування передати списки газорозподільних систем, підводних, вуличних газопроводів та споруд на них до управління з питань комунального майна та земельних відносин виконкому Лубенської міської ради. Цікаве формулювання. Надати згоду на прийняття у комунальну власність Лубенської територіальної громади газорозподільних систем, підводних, підвідних, вуличних газопроводів та споруд до них, що розташовані на території Лубенської міської ради. Та належить надати згоду та належить до державної власності. Звернутися до Кабінету міністрів та Міністерства енергетики України щодо передачі газорозподільних систем, підвідних, вуличних газопроводів та споруд до них з державної власності у комунальну власність Лубенської територіальної громади. Текст звернення додається, тобто таким чином, що ми звертаємося. І п'яте, просити Фонд державного майна України погодити передачу з державної власності в комунальну власність Лубенської територіальної громади газорозподільних систем, що розташовані на території Лубенської територіальної громади та належать до державної власності. Надати Лубенській міській раді Лубенського району Полтавської області акти інвентаризації та оцінки газорозподільних систем по місту Лубни та Лубенському району, починаючи з 91-го року. Управлінською з питань комунального майна та земельних відносин виконкому у разі виявлення безхазяйних газорозподільних систем, підвідних, вуличних та споруд до них, забезпечити проведення роботи щодо визнання їх безхазяйними та прийняття в комунальну власність Лубенської територіальної громади. Здійснити заходи щодо проведення експертної оцінки газорозподільних систем з метою подальшої передачі їх в оренду на конкурентних засадах. Після проведення заходів щодо прийняття у комунальну власність Лубенської територіальної громади газорозподільних систем, управління житлово-комунального господарства та капітального господарства відділу економічного розвитку і торгівлі надати пропозиції щодо створення комунального підприємства. Контроль покласти на першого заступника Соболєва, постійній депутатській комісії з питань планування бюджету, фінансів та з питань приватизації житлово-комунального господарства, комунальної власності та екології. Такий проєкт рішення. Відкрийте звернення іще нам. І пропонується звернення до Кабміну та Міністерства енергетики України щодо передачі газорозподільних систем з державної власності в комунальну власність Лубенської територіальної громади. З метою зниження соціальної напруги в суспільстві, захисту інтересів Лубенської територіальної громади, недопущення безпідставного та безоплатного використання майна держави і Лубенської територіальної громади, Лубенська міська рада Лубенського району Полтавської області просить вас прийняти рішення про передачу газорозподільних систем з державної власності в комунальну власність Лубенської територіальної громади. Що ми заслухаємо зацікавлених сторін, да? І потім, і, мабуть, пройдемося по пункту рішення. У нас є представники Лубнигаз і Лубнигаз Трейд, да? Ми хотіли б, комісія хотіла почути вашу думку, ми щойно зачитали проєкти рішення. Чому пояснюю для присутніх? По-перше, що варто заслухати іншу сторону в будь-якому випадку. Не тому, що ми підпорядковуємося Лубнигаз, а тому, що тут ряд питань, які передбачають виготовлення документації, передачу документації. Хотів би почути, наскільки об'єктивне це рішення, вимоги і ваше ставлення взагалі до проєкту рішення. Представтесь, будь ласка, хто може відповісти. Заступник генерального директора АТ «Лубнигаз» Курідін Ігор. По-перше, ну, хотів би все ж таки дізнатись. Ми на попередній комісії були присутніми і нам надали конкретну особу, хто є автором цього проєкту рішення. Я хочу побачити отут на трибуні людину, якій я буду задавати зараз питання. Можна побачити? Ви його бачите зараз, не на мене дивитесь, він сидить перед вами, Сергій Балко. Да? Сергій Балко, розробник проєкту. Сергій Балко.
Дайте мені, будь ласка, відповідь, скільки буде коштувати проведення інвентаризації мереж і в який строк це буде виконуватись? Скільки грошей ви плануєте витратити із міського бюджету на хотілки цих активістів? Будь ласка. Єгор, при всій повазі, почекайте, почекайте. Олександрович, почекайте. При всій повазі, давайте, ну, питання ми це заглянемо, ну, так я буду на правах головуючого таки буду модерувати. Я хочу почути позицію АТ оператора газорозподільної системи «Лубнигаз» та ТОВ «Лубнигаз». Коментар наступного роду. Скільки мереж, газорозподільчих мереж на сьогоднішній день знаходиться у безпосередньо власності, я так розумію, є власності вашої, і наскільки взагалі реальні ці пункти, які звертаються, ну, я не хочу, я поясню, чому я ставлю таке питання. Я не хочу особисто я голосувати за пусті питання, популістичні, або які за такі постанови, які ні до чого не приведуть. Тому я хочу почути позицію. Тут, а ти, оператор газорозподільної системи «Лубнигаз», що там зробив? В тижневий термін після формування передати списки газорозподільних систем. Ну, от відносно цього, скільки ваших, я так розумію, навіть якщо забрати частку державну, залишатиметься якась частка приватна. От прокоментуйте, бо мене скоріше практичні, не моральні, не те, що там, мене практичні питання ці цікавлять. Ну, я попередній комісії говорив, що у нас 96% государственного, 2% власних і 1,8% комунального. Что значит провести инвентаризацию в недельный срок? Для меня это непонятно. Инвентаризацию вы должны сделать запрос. Это первое. Данным проектом решения не передбачено проведение инвентаризации на протязі одного тижня. Мы вас не зобов'язуємо надати нам інформацію на протязі тижня. Тому що це великий об'єм роботи. Це пунктом другим визначається, що ви на протязі тижня повинні нам надати, коли у вас буде вже певна інформація, тоді ви, да, коли ви вже визначите, що у вас от є такі мережі, такою-то протяжністю, які знаходяться за певними адресами або на певній території. Просто ми вас зобов'язуємо, просимо вас надати на протязі тижня інформацію, а не провести інвентаризацію і надати нам. Це зовсім різні речі. Мы будем уточнять цифры. Угу. Там, что я говорю, ну это понятно, не неделя. И на даты списки, на сегодняшний день вы сами прекрасно понимаете и видите, какая очередь в Лубнигаз. И с эпидемией, ну я лишнего человека не могу оторвать именно для этой задачи. А взагалі, наскільки заінвентаризовані, ну ви ж вам більше володієте, технічно заінвентаризовані мережі сільських населених пунктів нашої громади? На них є документація, на загальні? Ну, на все є документація у нас. Є. Тільки для того, щоб надавати інформацію, це, понятно, це не місяць, навіть не два. Прийняття комунальних розподілення. Які наслідки прийняття рішення щодо передачі в комунальну власність цих мереж? Ну, якщо передадуть. Для вас, для нас, для Єгор, будь ласка. Так, значить, наслідки. Наслідки будуть такі. Буде у нас на території Лубенської територіальної громади два оператора ГРМ. Буде у нас дві аварійно-диспетчерські служби. І хто за яку мережу буде відповідати, і людина, коли зателефонує на 104, то буде питання, на чих мережах ви знаходитесь і хто вас повинен обслуговувати. Це дуже серйозне питання, це питання безпеки. І ви прекрасно розумієте, що номера 01, 02, 03, 04 – це основні номера, які залежать життя людей. И если мы... У нас есть лицензированная территория, по которой она едина. И если...
У мене питання до Балка. Сергій Олександрович, а скажіть мені щодо передачі безхазяйних газорозподільних систем. У нас на сьогоднішній день інформація про вільні, необліковані, не передані немає? Ні, немає. Це можливо десь по сільських територіях, по місту, ви знаєте, так? Так, немає. У нас на території міста, у нас інформація відсутня про наявність безхазяйних мереж. Цей пункт був визначений, чи вказаний в цьому рішенні, тільки відповідно до того, що в разі інвентаризації, якщо буде виявлено мережі, що нам і одна організація, і інша скаже про те, що є такі мережі, але вони перебувають на балансі, оскільки вони є надавачами певних послуг, але це не є власністю ні держави, ні власністю відповідної організації, тому буде проведена інвентаризація їх окремо і в судовому порядку визнана їх через рік. Через рік. Ну, відповідно до 335. Ну і нарешті статті. Те питання, яке цікавить виборців, активістів, не знаю, яку частину населення. Скажіть мені, будь ласка, якщо гіпотетично завтра голосують депутати за проєкт цього рішення, післязавтра, через місяць, щось змінюється для населення? Ні. Ні. Це не, ми не визначаємо нового постачальника, ми не передаємо ніякі об'єкти, ми не розриваємо договора. Нічого. Нічого не зміниться після цього прийняття. Ми виступаємо з ініціативою до Кабінету міністрів щодо передачі в комунальну власність мереж, які є державною власністю на сьогоднішній день. Це наша ініціатива по закону про передачу об'єктів. Сергій Олександрович, а дозвольте тоді в мене питання, як в давнього комунальника. Коли ми щось, є така стаття Конституції 13, та про власність, да? В тому числі, які люблять активісти, там що надра, все. Але в ті самі статті написано, що власність зобов'язує. Так. Так от, коли громади тикнулися і приймали місцеві дороги, видаткова частина щодо утримання цих доріг зросла і поглинула фактично весь бюджет маленьких громад. У мене питання такого роду. Якщо 96%, я перепрошую, 96%. Державних, да? Так. Ну от гіпотетично уявляємо, що 96% державних, які знаходяться в такому стані, в якому воно знаходиться, завтра лягає вам на управління. Відповідно, власність зобов'язання громада повинна буде утримувати до того моменту, принаймні до того моменту, поки не визначиться з новим тим, хто це буде утримувати. Так от, вас як до розробника, гіпотетично завтра вони голосують, а післязавтра фонд майна каже, беріть і забирайте. А що ми з ними робити будемо? Якими силами? Ну, от для того, щоб прийняти, треба якщо щонайменше мати на себе відповідальність і відповідальних, і спеціалістів, які це можуть прийняти. На сьогоднішній день, я думаю, громада цьому взагалі не може прийняти. Немного прокоментую, щоб... Дозвольте, так. Я з управлінням майна. Наскільки на сьогоднішній день я розумію, держава теж не утримує на сьогоднішній день ці мережі. Вони передані в користування... АТ оператор газорозподільної системи «Лубнигаз», які надають свої послуги і утримують ці мережі, я так розумію, за власні кошти, правильно? Відповідно. Утримання є складовою частиною тарифу. Тобто ми можемо забрати, я зразу, знаєте, утром стулі, вечором деньги. Якщо держава прийме рішення про передачу в комунальну власність цих мереж, я не вважаю, що ми, по-перше, у нас немає можливості їх утримувати. Однозначно, це будуть такі самі договірні відносини між Лубенською територіальною громадою і АТ оператор газорозподільчої системи «Лубнигаз». Лише зміниться власник. І з державну в комунальну власність. Все решта залишається без змін. Ну, і так само буде утримувати, якщо не відмовляться від надавання послуг. Дивіться, тоді в мене питання до представників «Лубнигазу». Да. Наскільки я розумію, по-вашому, капітальні видатки, що по заміні, капітальні видатки по заміні ділянок мереж. Уявляємо гіпотетично, що завтра ділянка площею 3 кілометри державної форми власності виходить з ладу. От, ну, так уявляємо, наслідок зношеності. У вас тарифи, капітальні видатки закладені на заміну таких великих, не на ремонт, не на аварійно-диспетчерське утримання. Ви це в розрізі... Ну, це закладено в правилах безпеки, тому що ми без аварійно повинні поставляти газ. І безперебійно. Соответственно, це все у нас заложено. Тот же фонд труб. І ми по-любому це все
кратчайшие сроки делаем. Если кто помнит, как мы в прошлом году на Владимирском, мы сутки, чтобы поменять задвижку, люди сутки работали. Мы подключали генераторы все, меняли задвижку, меняли те трубы, потому что участок был один, думали, некачественный, проржавевший. Там намного больше. И это специалисты, которые выполнили эту работу по 10-бальной системе на 11, думаю. Ігор Іванович, а питання таке, та таке, як є. Задам прямо. От, ну, ви там судилися за ділянки газопроводу. Ви чітко для себе, як на рівні організації, знаєте, де закінчується приватна власність АТ «Лубний газ» по газопроводу? І де починається, на якому метрі починається державна власність? У нас в 16-му році були судові рішення, там це винесено. Від точки до точки, воно з виділеної натури. Є у нас натури, розмежування, акти розмежування. Скажімо так, судовим рішенням, чому ми взяли тоді труби, безхозні так називаємо? Потому що в 16-му році, на сьогоднішній день пройшло 5 років, на сьогоднішній день більше 50% це труби від 25 років до 40, це в районі 1800, я вже це розказував, плюс у нас 200 кілометрів – це труби, газопроводи, більше 40 років. Це я вам просто говорю, щоб ви повинні розуміти. Ні, я розумів, що ви говорите. Що труби вже дуже старі, і по-любому їх треба зараз в них вкладати гроші. Вкладати гроші – це з тарифа. З відповідальності вони повинні там бути. Але основне составляющая тарифа, это, конечно, газ на ВТВ. Я сколько раз говорил, что на операторы возложена газораспределительных возложена функция по ВТВ. И я сколько говорил, что нам ВТВ цену занижают, по 7200 прописывают тариф, а мы покупаем 9. В январе мы покупали, если не ошибаюсь, 9200, 8700 покупали, и сейчас тоже 8900. Это я говорю о том, что для содержания коммунального предприятия надо очень большие деньги. Проектним рішенням взагалі не передбачається створення. Я задав питання розробнику і почув підтвердження, тому що це те, що вимагали на вулиці, це зовсім не це рішення, яке нам пропонується. Воно по факту завтра нічого не змінює. Це такий протокол про наміри. Для мене воно трошки, не знаю, будемо визначатися. Колеги в залі, є якісь питання? Да, будь ласка. Я до «Лубного газу» хочу задати питання. Дивіться, я, от наскільки я розумію цю ситуацію, ми, в принципі, люди виходять, знаєте, із-за чого? Із-за того, що вони не розуміють цю всю ситуацію. Скільки газотранспортних труб, кілометрів лежить, в якому вони стані, скільки потрібно коштів для того, щоб їх відремонтувати і так далі, і тому подібне. Тобто, можливо, потрібно якось налагодити, розумієте, зв'язок, комунікація з людьми, не відштовхувати їх від себе, да? А виходить і казати, що от у нас є такі ділянки, ми робимо те-то, ми замінюємо якісь там речі. От, а ми розумієте, ми самі як депутати не можемо деяку інформацію для себе знати. А люди, які звичайні, так вони взагалі не розуміють. По состоянию труб я неоднократно говорил и с этой трибуны, сколько у нас протяженность, сколько километраж от 25 до 40 лет, сколько больше 40 лет, это я все говорил. То, что инвестпрограмма у нас выложена на сайте, там можно посмотреть. Но то, что мы, может быть, это новый склад депутатов, с ними еще вплотную не начали работать, плотную в том плане, мы работаем только по населению. К нам, кроме двух депутатов, ко мне, ну, что-то никто не обращался. Дозвольте, я додам. Можно питание задать? Да, будь ласка, конечно, я ж прошу, де колеги в залі, будь ласка. Ну, да, тут есть представник, и вот дама, жінка, хочу задать питание, шановну, я забыла, я хочу вас контратировать. Игорь Иванович. Ігор Іванович, я вибачаюся, я житель села Засулля, от, і хочу вам сказати, в 15-му
році я була депутатом Засульської сільської ради двох скликань. І в кінці року 15-го рішенням сесії депутатами було прийнято таке рішення передати газопровідні мережі на обслуговування, не на баланс, а на обслуговування вам. Так скажіть, будь ласка, якщо ви обслуговуєте, то ці мережі повинні бути стояти у вас на забалансовому рахунку, а не балансі. І коли ви берете, створюєте оцю ціну по газорозподільну ціну розподілу ГРП, ви включаєте балансову вартість основних засобів, і ви її збільшуєте. Чому ви її збільшуєте? Я не скажу вам нічого, але то, що Засуглія, извините, ми в прошлом, позапрошлом словам, там, наверное, саме більше поміняли і ГРП, і участки. І зараз, ну, Засуглія, повірте мені, воно насчет ремонту не обіжено. От саме більше туди вкладаємо деньги. Ні, в мене почекайте, Сергій Олександрович. Вибачаюся, я не по питанню ремонту вас запитую, а я кажу, що основні засоби, які входять в складові в калькуляцію по розподілу, що ви на сьогоднішній день ставите 2 гривні 148 копійок. О, розумієте, в тариф, то ви завишуєте основні засоби, а основні засоби, які передані на обслугування, вони не... Почекайте, Ігор Іванович. Я зараз скажу, щоб було понятно. Почекайте, ще раз говорю, тариф ми розрахуємо по методиці, затвердженої НКРЕ. Ігор Іванович, я прошу не перебувати головуючого, Сергій Олександрович Блоко. А скажи мені, будь ласка, в Засульській ОТГ є на балансі по передавальному акту якісь метри газових систем? Не готов ще сказати, треба дивитися. Ну от, наскільки я дивився по тому, що ми приймали і затверджували передавальні акти, я не бачив там комунальних систем газових. Ну, я... Засуль... Ну, треба... ну, Валентина Євгенівна, я документально питаю, я розумію, що ви приймали рішення. Дайте мікрофон, будь ласка. Був надісланий лист із переліком вулиць, і по кожній вулиці був метраж стільки мережі. Усе це було і підкладено до рішення. Технічка є на нього? Тоді будували, ну, створювались такі кооперативи, і вони самі по вулицях проводили, Засулля і Солониця, вся проведена за власні кошти. О, і коли була передача, але в архів газолубний газ були передані проекти кожного кооперативу, який проводив цей газ. Я звернулася в сільську раду, була в прошлому році, і запитала, що як можна дізнатися, де рішення, яке ми приймали, і там копія листа цього була. О, мені відповіли, що його передали в архів до області. Ну, я прошу управління майна таки до завтрашньої сесії з'ясувати, що по передавальному акту, це тільки глянучи строчку, чи є, ще немає, щоб ми до цього питання... Ну, я думаю, що в будь-якому випадку, там, скоріше, що ми вийдемо на ситуацію, то, що технічки не було, газовики можуть сказати, що в них теж його немає, або передано там на управління, і ми, оце про те, що ми говорили, безхозні вони можуть виявитися. Сергій Олександрович, і ще питання. Забезпечити проведення роботи щодо визнання безказних... Так, щодо експертної оцінки газопродільних систем, скільки це може вийти в грошовому виразі? Це залежить від того, яка буде протяжність виявлених безхазяйних мереж. 10 кілометрів. Ми будемо залучати на конкурсних засадах експерта, ну, і кожен буде експерт давати свою пропозицію встановлювати. А скільки зараз примірно з 5? Ми на сьогодні... Що? Подвинь до себе. Зараз все. А на сьогоднішній день, хоч примірно, який експерт вже є, яку ціну може сказати, ну, скільки це стоїть його послуги? Скільки буде стоїти метр погони? Да, ну, чи, наприклад, так. Да. Ну, да, про що ми? Ну, да. Я вам скажу так, що ми за 10 років моєї роботи ми не проводили експертизу газотранспортної мережі. Я вам скажу так, що в 2012 році ми робили інвентаризацію теплових мереж по місту Лубний, то ми платили близько 7 тисяч, це стосувалось всього, обстеження було майже по всьому місту, але по факту було виявлено, ну, скажімо так, не дуже, десь, по-моєму, порядка кілометрів 22. Угу.
Це було десь близько 7 тисяч, це 12-й рік. Ну так, да. Це в доларах, так. Да. Тобто на сьогоднішній день я можу, скажімо так, я можу, допустим, обзвонити експертів, які працюють на території міста Лубни на сьогоднішній день, і спитати, скільки хоча б орієнтовно буде коштувати проведення оцінки одного метру. Ми чого запитуємо, ви розробник проєкту, у мене одні знаки питання напроти кожного пункту, розумієте? Та, будь ласка, задавайте питання. От, я не розумію, скільки це треба, якщо ми приймемо рішення. Що хорошо, воно... яким чином ви бачите визначити вартість? Якщо не залучать експерта. Тільки оцінкою, да, тільки оцінкою, ну скільки це, у вас передбачені в бюджеті гроші на таку оцінку? На експертну оцінку? Да. Звісно, передбачені. Ми вам передбачили, так? Да, обов'язково, да. Це не десятки тисяч. Це сотні тисяч? Ні. Ну я думаю, що, опять же, смотря скільки їх буде безхазяйних, може взагалі у нас буде їх не так багато. На території Лубенська. Я хочу зважити ризики. Я і запитую. Ну, якщо ви кажете не десятки тисяч, то це там, якщо, до 20. Якщо каже представник АТ «Лубнигаз» про те, що із 100% людина каже сьогодні, і на попередній комісії казала про те, що немає безхазяйних мереж на території Лубенського ОТГ, правильно? Я ж, вот. Це якщо з'явиться така інформація, ми вивчимо, якщо нам дасть Фонд держмайна або Мінрегіон про те, що є такі мережі, і ні «Лубнигаз», ні у нас по місту не буде ні в кого на балансі, ми робимо оголошення в засобах масової інформації, чекаємо 3 місяці, якщо немає інформації, тоді тільки починаємо процедуру. Зрозуміло, так. Да. Ну, я ж вам тільки що на прикладі Засулля показав, що вони можуть з'явитися. Я взагалі по Засуллю взагалі почув, якщо правильно сформулювала свою точку зору жінка, передали на обслуговування, а не у власність. Це зовсім різні речі. Якщо передали на обслуговування, то воно є в комунальній власності, так? Правильно. Так. Комунальну власність. Я вас, Сергій Олександрович, запитую, чи передала Засульська ОТГ правонаступником, якому її є. Я подивлюся обов'язково, так. Да. Да. Відносно пункту 2, зобов'язальний характер відносно непідпорядкованих організацій, будь ласка, виправте. Ми напишемо зразу просити. От там, як ми написали просити фонд державного майна, так ми зразу в другому пункті напишемо просити АТ оператора. Напишіть. Я ж не знаю. Це мається на увазі протягом тижня після того, як ви зробите список. Це, Єгор, ну, от знову ж таки, для тих, хто дивиться, для тих, хто буде завтра голосувати. Цей пункт, знаєте, після дощечки в четвер. Коли ви сформіруєте, тоді після того, після того, як ви скажете, то тоді ще передати. Для мене це, ну, поняття таке. Я не готовий голосувати саме за це рішення, оскільки воно для мене не зрозуміло. Воно не призводить до змін, і це такий знову чергове звернення до всіх. Заговоріть питання, називається. Хтось в залі ще? Аліна Савка, будь ласка, передайте мікрофон. Значить, і ще до «Лубнигаз» таке запитання. Скажіть, будь ласка, оце розіслали ви платіжки, щоб... Валентина Євгеньовна, давайте обговоримо проєкт рішення, потім ми в нас буде там 5 хвилин. Я вибачаюся. Мене я хочу сказати, що таке рішення прийняте було по всіх сільських радах. Я зв'язувалася із цим Березоточою. Голова сільської ради сказала теж, що там мережі були прокладені радгоспом. Радгоспом. Бо там великий був радгосп. І теж мережі передали на обслугування. А раз вони передані на обслугування, значить, не в їхній власності. Вони не в їхній власності. Вони не повинні їх брати по балансовій вартості і збільшувати ціну по розподілу газу. Я розумію, про що ви говорите. Це про збільшення. Да, да, да. Наскільки я розумію, питання було виключно задане з причини, чому балансова вартість включається в тариф. Тариф балансова вартість не включається ніяким чином. Складовою тарифу балансова вартість не є. Не є, ні. Немає. Ви думаєте, вони амортизують ці ділянки на свою користь? Тарифі, да? Немає цього балансової вартості. Немає. Я почув вашу логіку. Це просто я чую, розмовляєте про одне і те ж, але ж це стосовно тарифу, жінка. Відносно питань до «Лубнигазу», давайте зараз пройдемося по проєкту рішення, проголосуємо за проєкт рішення, а потім задамо питання. Дайте, будь ласка, Аліні Савці мікрофон. Да, дякую. Так, я так трошки перечитала проєкт рішення, і я так розумію, що тут мова взагалі не йде про створення комунального підприємства. То ми голосуємо незрозуміло за що і для чого. Єдиний плюс, звичайно, тут те, що
Нарешті, можливо, ми інвентаризуємо свої труби і будемо розуміти, де, чиї труби, і нарешті місцева влада, наша громада зрозуміє, що кому належить. Це єдиний плюс. Ні. Але я не розумію, ми тут звертаємося, наскільки ми це зможемо зробити. Алін, я просив би звернути вашу увагу на пункт третій. Надати згоду на прийняття. Оцей пункт, попри те, що він такий прожектовий, і це як протокол про намір, він затягне за собою наслідки. Завтра, дай Боже, бо упасі Боже, да, таке рішення приймається, і цей. І держава каже, все, ми здихали, забирайте собі. Ну, от, уявляємо, що дає робити нам з цим? Гіпотетично, да? Для мене персонально, я не визначився, чи це розумне рішення, чи потрібне, які наслідки для себе, я не розумію. Скільки ми беремо, що за собою, які. Оскільки завтра у нас, якщо це ми власники, ми знову ж тоді, що ми? Ми йдемо в Лубний газ і передаємо це. Звичайно. Наймаємо їх і вони працюють. Ну вони кажуть, ну тепер ми будемо це безплатно, в державі ми це безплатно утримували, а тут давайте нам гроші. Да? Ну, може бути така ситуація. Погоджуюсь. І в мене ще одне таке питання. Просто візьмемо гіпотетично. Створюємо ми комунальне підприємство газове. От тут є зараз спеціалісти, можливо, хтось там прораховував, знає, наскільки дійсно зменшиться тариф на розподіл. Чи він зменшиться, чи куди він піде. Тариф зменшиться на 0,0%, а можливо ще й збільшиться. Юр, а яка у вас середня заробітна плата на підприємстві? Юрій, що? Середня заробітна плата по підприємству. В тарифі 13 тисяч стоїть. 13 тисяч це трошки з податками. Ну хіба що за рахунок зменшення видаткової частини, зменшення оплати праці з нашим працівникам. Ну хіба що, да? Ну, повірте мені. Да. Але через да, це об'єкти підвищеної безпеки, я не знаю. Колеги, питання? В залі є питання? По порядку, по цьому, по рішенню. Дайте виключити мікрофон. Сейчас. Аліні Соки, мікрофон. Да ні, таке. Перечитую. Отут третій пункт, таке, як ніби дублює пункт 5.1. Чи мені здається? Ну. А ми закріплюємо. Ми закріплюємо. Це двіч... просто як висновок. Ми після того, як надаємо згоду на передачу, під час звернення до фонду майна, ми погоджуємо процедуру, ми даємо процедуру. А в третьому пункті кому ми надаємо згоду? Ну, так от, надати згоду на прийняття, це як сам факт такий, а то вже як для звернення, для передати, да, таки, так воно відповідно, для звернення до фонду майна не тільки треба рішення, що ми готові прийняти, а для того, що ми готові підписувати такі передавальні акти. Ну, але ми, обговоривши тут на місці, зараз, секундочку, да? Задаю зараз. Сергій Олександрович. Сергій Олександрович, я до вас питання. Скажіть, будь ласка, от ось це рішення, до чого воно взагалі от просто воно мало привести? От ми його зараз повинні або
підтримати або не підтримати, щоб ми розуміли, от що ви хотіли цим рішенням, я вам зараз поясню. Кінцева мета його. Я вам поясню. Кінцева мета цього рішення – це прийняття в комунальну власність мереж, які є на сьогоднішній день, газотранспортних мереж, які на сьогоднішній день є державною власністю. Перед цим мета така, щоб ми розуміли про те, що які мережі, яка довжина, чого вони зроблені, яким діаметром, знаходяться на території об'єднаної Лубенської територіальної громади, оскільки власником мереж є територіальна громада. Буде, якщо нам держава передасть. Щоб ми розуміли, от ми знаємо, допустимо, по території міста Лубен, ми знаємо, що у нас по водоканалу стільки-то мереж, по теплоенерго стільки мереж, а по газу у нас взагалі немає ніякої інформації. І для того, щоб зрозуміти, скільки ми повинні прийняти, ми повинні знати ізначально, чому ми пишемо провести так нам перелік майна, щоб ми розуміли, що ми можемо прийняти в свою власність. А кінцева мета, я вам сказав, прийняття в комунальну власність територіальної громади мереж газопостачання. Я так розумію, що взагалі первоначальний пункт цього всього – це інвентаризація. От первоначально це потрібно інвентаризувати це все. Ну, правильно, ви кажете, да, інвентаризація. А потім уже... Тільки ж дивіться, далі... хто буде проводити інвентаризацію? Ні в нас, ні на території міста Лубни, крім АТ «Лубний газ» і «Лубний газ трендінг», ніхто краще не знає, які мережі знаходяться на території Лубенської громади. А ви думаєте, що «Лубний газ» согласиться? Давайте ми їх наймемо, так? Так дивіться, ми чого звертаємося до... Подождіть. Чого ж ми до фонду держмайна звертаємося? Погодити передачу і надати акт інвентаризації, акт оцінки, починаючи з 91-го року, коли ми стали самостійною державою. От третє треба вибрасувати. От знаєте, Сергій Олександрович, навіть глядячи ні на що, третє, надати згоду на передачу. Ми не знаємо, що ми приймаємо. Ми зараз в результаті інвентаризації, там кажуть, 150 мільйонів кілометрів у вас по громаді все, так. Все це. Але ми вже згоду надаємо. Як для мене, так згода повинна бути як мінімум інформована. Розумієте, що ти приймаєш? Дивіться, я вам хочу пояснити, що ні Кабінет міністрів, ні Міністерство енергетики, ні Фонд держмайна не розгляне наше рішення, якщо там не буде стоять надати згоду без нашої згоди. Чітко в законі про передачу об'єктів права державної комунальної власності визначено, що передача об'єктів здійснюється за згодою сторони, яка приймає. Сергій Олександрович, купіть мою квартиру за 100 тисяч гривень, не глядячи. Можете? Згоду я можу надати, але після того, як у мене буде фактична картинка, тоді я скажу, віддам вам гроші або не віддам. А згоду ми вже надаємо. Ви ж розумієте, що не ми пишемо закони, і якщо з законом чітко передбачено, що надання згоди передує передачі, то це визначено конкретно. Якщо ви кажете, що ні... Будь ласка, я ж не можу вплинути на... Зала, є питання? Будь ласка. Віталій Володимирович, да. Я так зрозуміла, що питання у нас дуже складні. І алгоритму дій немає. У мене правда? Немає, да. Правда. Дивіться, на сесії міської ради приїжджали люди, які буцімто віддали нам документи, як правильно нам іти далі. Ці документи повинні були нам допомогти, як нам організувати дійсно це підприємство комунальне. Я задала запитання, мені чітко поступила відповідь, що таких документів нам не надано. Ви були тоді, коли приїжджали ці люди в кабінеті Олега Миколайовича Соболєва? Ні? Я в кабінеті не був. Перепрошую. Олег Анатолійович. Олег Анатолійович. Я не був, я не знаю, а Олег Анатолійович, будь ласка. Так, дійсно, були ці люди, спілкувалися ми більше години з ними. З питання, як це зробити, як це гарніше зробити. Вони принесли купу документів, пообіцяли потім, що документи ці перешлють мені електронною поштою. І я їм оставив свій телефон, сказав, як ви тільки перешлете, будь ласка, зателефонуйте мені, скажіть, що я переслав документи. Але я переглядав з тих пір регулярно електронну почту, ніякого листа ні в спамі,
ні на електронній пошті. Євген Анатолійович, ну при всій повазі, ну розумієте, завтра будуть стояти і кричать, ну ми чекаємо, поки вони позвонять. А вони свій контакт залишили, ви зворотні. Не залишив. Сказати, що ми депутати, і ми прийшли слугувати українському народу і нашим виборцям. Люди, з повагою відношусь до цих людей, які відстоюють наші інтереси. І нам треба вийти із цієї ситуації, знаєте що, щоб на звалище нашої історії каденція просто не вмерла. Нам треба допомогти нашим людям, зараз вирішити оці питання, і в тому числі нам, шановний Віталій Володимирович. А я вроді проти? Я кажу про те, що це рішення ні до чого не змінює. І цей проєкт рішення, ми зараз обговорюємо те, що... От, ви хорошо, ви завтра підтримуєте цей проєкт рішення, що ви виходите і кажете, ми побіділи, так? Я цього не скажу, ну, от, але ж якось треба його вирішити. І позитивно для людей. Люди... Кожен тиждень... Якщо ви не зрозуміли, то я зараз не лобіюю Лубний газ. Я пояснюю для всіх присутніх. Я пояснюю, що я хочу розібратись із структурою рішення і його наслідками. І якщо я не підтримую сьогодні цей проєкт рішення, то завтра буду говорити, чому я зараз по пункту пішов. То завтра буду говорити, що за таку редакцію ні, а ось давайте щось пропонувати інше. Я задав конкретне питання, чи змінює це договірні відносини? Не змінює. Чи завтра відбудуться якісь зміни? Ні. Іншому підприємству ці мережі не передадуть. Фактично це рішення обіцянка. Так в чому тоді, ви кажете, я захищаю народ? Так і в мене теж, там, знаєте, в мене живі люди за мною. І ми всі захищаємо народ. Но це рішення не захищає народ, воно по суті тільки про протокол про наміри. От на це я звертав увагу. Дякую. Дякую. Я не проти. Я не проти того, що завтра треба якесь рішення прийняти. Це рішення не змінює ситуацію. Хтось, все, колег немає депутатів. Колеги, нам треба по цьому проєкту рішення або підтримати, або не підтримати його. Пропозиція. Я за таке рішення пропоную не. Є пропозиція не підтримати таке рішення. Голосуємо. Воно все одно йде в сесійний зал. Просто нам від комісії треба протокольно. Воно на сесію йде. Да. І далі в залі тоді в такий проєкт рішення, і далі тоді воно беремо його, я пропоную завтра, брати за основу, да? Да, і тоді і правити по пункту. Давайте тоді. Давайте, ну, не в цілому. Да. Давайте за основу брати, тоді його на сесійному залі, і тоді вже кожен буде. Може, ми не підтримуємо, а 36 депутатів чи 30, ну, можливо, так. 34 підтримують це рішення. Ну, розумієш, люди просили не такий проєкт рішення. Ну, ще, ну тут же виходить непонятно на чому просто. 96%. Грубо говоря, создаємо комунальні. Це дві вже буде дві структури. Так, да, є, які передали системи, правильно як сказали, з радгоспа. Ми їх знаємо, не знаємо. А у мене питання зустрічне. Після минулої сесії ми створювали робочу групу по розробці перспективу цього комунального підприємства. Хоч одне засідання відбувалося цієї робочої групи. Я просив теж туди включити. Було чи не було? По чому? По комунальному? Да. Ми не створювали цю групу. Саму групу по комунальному підприємству створена не була. Є група, ребята, робоча група по питанням Лубного газу. Ну, ця комісія працює. Да. А по створенню, знову ж таки, для глядачів, нічого не зроблено. Ми завтра виходимо, ну ми вже приймаємо мережі, ти розумієш? Але ж ви без майна не маєте, можливість створити комунальне підприємство. А в нас є свої. У нас свої 2% є. Створюйте під 2%. Хочете, створюйте під 2%. А чи ці два комунальні 2%, чи це видали 96% державної? Сьогодні я говорю, це вообще цифру по парку, який може у вас. А комунальна власність це чия? Міська? Засульська. Засульська. Їх може бути більше, ну, це таке. Більше. Це по пату, скажіть. По пату, і ви назвали цифру. 96, так. В Лубенському району я зараз не назвати не можу. А там ти що? Тоді показували, які були судові рішення. Ну, це ми бачили. Так. Для кого це є рішення, щоб вияснити, чи є на безгосподарі на території Лубенської території? Так тоді таке рішення. Виходить для рішення про створення комунального підприємства. Ні, тут є вже. І давайте тоді приймемо рішення, надати цьому рішення, провести просто інвентаризацію, поділитися, де. Шумно. Це ж формування списків.
з якої це реалізація? Вони газ, вони володіють інформацією, вони баланс. Вони списки повинні, ну, ми працюємо на того, що... Сергій Олександрович, а тепер ще раз, да? Ну, вертаюся до вас. Ну от прийняли ми таке рішення, нам поаплодували, які ми класні, вони завтра не надали, не виконали рішення. От ви ж теж з юридичної освіти, яка відповідальність їхня за те, що вони не нададуть ці списки? Якщо АТ Лубнигаз, да, не надасть нам списки? Да. Ну, ми їх ніяким чином не можемо зобов'язати. Так от я до чого веду, що в нас кожен пункт такий, знаєте, ми робимо голосні заяви, які за собою нічого, ми просто дуримо виборців. Нічого оце ми не дуримо, совершенно. Я бачу, дивіться, я вам зараз хочу пояснити. Це, так, проєкт, це рішення готувався мною спільно з юридичним відділом. Це моє бачення, як вийти з цієї ситуації, щоб розуміти, що у нас, які в нас є мережі. Взяти за основу. І порядок їх прийняття в комунальну власність. Да. Давайте голосувати. Ми пропонуємо, комісія пропонує взяти за основу, винести його завтра, і завтра тоді ламати копію вже в сесійному залі. Да. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Питання до Лубнигазу, ті, що не охоплені проєктом рішенням, є? У мене є питання, дозвольте, будь ласка. Відносно розподілу, як так сталося, чому пакет споживачів, зокрема я і інші споживачі, були у вас відібрані, через тиждень тільки ми узнали інформацію. Хто, як взагалі, чого відібрали і передали Нафтогазу споживачів, раз, і як тепер зараз людям, мені от сьогодні дзвонять виборці і кажуть, а як нам заплатити за цей період тепер? Я зрозумів, вопрос перший. Ми не дали, не отдали НАКу, а дали на ПОН, постачальник «Остання і надії», да. Це перше. В январі ми закупали газ по 8,50. Продали за январь по 9. В феврале, согласно постановлению правительства, цену снизили до 7, ну 6,99. Для минимизирования убытков мы решили 13 числа отдать споживачів на ПОН, чтобы первые споживачи не пострадали. Притом мы еще помним, что мы, скажем так, добровольно-принудительно пересчитали январь по 7 гривен. Да. И чтобы минимизировать нам убытки, потому что за январь, понятно, покупали по 8, продавали по 7, уже очень большие были убытки. Игорь Иванович, сейчас я скажу. Мы передали на ПОН для того, чтобы люди не ощутили на себе, что их там завтра отключат, чтобы не было волнений таких. Мы передали на ПОН по той же самой цене. За февраль, если человек передал, абонент, с 1 по 5 показания, то февраль, грубо говоря, 100 кубов, они делятся пропорционально, и будет та же цена. Дальше, после 10 числа, ко всем, ну мы уже всем практически, наверное, 100% разослали платежки, в котором есть наши кубы и наша цена, которую мы пропорционально поделили. Также НАК «Нафтогаз», постачальник, ну, тоже так должен действовать. Ну, не зробив. Не зробив. Ну, это, наверное, вопросы уже к постачальнику. Все зрозумів. Также точно и за март. Так само будем робити. Нет, за март 100% оплата постачальнику «Останньої надії». Чекати їхнього рахунку, окей. Якщо так. Я зараз надумаю переходити від постачальника в «Останньої надії», ну, до умовного там підприємства там якогось там «Запоріжжягаз», яким чином мені з ними розійтись краями, заявити, передати, як взагалі комунікувати цим? Ну, во-первых, надо зняти показання щочика. А хто їх знімає? Постачальник «Останньої надії»? НАК это все так прописав, і НАК на этом так красиво розказує, як перейти можна за там за день, за два. З «Нафтогаз». З ПОНа, ну, з постачальника «Останньої надії». У нас на сьогоднішній день много постачальників і любой ринок газу, який образувався з 1 августа. Хто знімає показники, якщо оператор, я не хочу? Оператор ГРМ. Оператор ГРМ, да. Розумів, дякую. Валентина Євгеньевна просить слово ззаді. Да. Значить, я отримала рахунки на оплату «Лубний газ».
Я завжди 2 числа передаю показники. Я показники передала, зафіксували. От, значить, получається 239 там кубів. Я використала їх за лютий місяць. Значить, я 239 кубів поділила на 12, на 28 і множила на 12 днів. Але що я в рахунку отримала? Те, що повинно поставщик «Послідньої надії» ті куби отримати, чомусь «Лубний газ трейд» ставить ті показники, не ті, що у них за 12 днів, а в рахунку пишуть «за 12 діб газ». Потім переплата була, я була 19 лютого у «Лубний газ», виясняли по розподілу минулого року і звірилася, що була переплата 760 гривень. Що пишуть у рахунку? Заборгованість на перший, ну, на початок місяця 936 гривень. І сплатити за 12 днів, але куби ставляють не ті, що за 12 днів, а ті, що повинно сплатити я. Чи «Нафтогаз України» «Послідньої надії» 164 куби. Так дзвоню, не можу ні до одного оператора додзвонитися. О, скажіть, будь ласка, хто ці рахунки у вас виписує? Унизу де іде розподіл газу? Показники на початок місяця, на кінець вірні, скільки використано кубів, усе вірно, ціна правильна. О, але сплата газу невірна. І дзвонять до мене сусіди, дуже багато бабусь. То я не зрозумію, зроби мені перерахунок. У них теж те, що ми повинні постачальнику «Послідньої надії» заплатити за куби. Ні, там написано іменно «Лубний газ» чи «Лубний газ трейд». А тепер ще поясніть. «Лубний газ» і «Лубний газ трейд». Ви із жовтня місяця пишете «Лубний газ трейд». Але ні в одному з банків і «Приватбанк» цей рахунок не зафіксовано. Зв'язалася я з оператором. А ви перераховуйте на «Лубний газ». У вас все одно заборгованості не буде. Так скажіть, будь ласка, що у нас у Лубнах на території? Лубний газ чи торговий дім? Чи Лубний газ трейд? Хто в нас подає нам газ? Я по приват 24, де перераховую за послуги, за газ, я не можу увійти на Лубний газ трейд. Що у вас це за організація? Давайте якось до трьох питань. Тобто будемо відповідати або в п'ятницю на комісію, так? Да? Да, да. Да. Я буду цей раз. Да, ми вас запрошуємо на п'ятницю на засідання робочої комісії, і я думаю, що ми розберемося. І буквально... Юлія Анатоліївна. Дозвольте, так, да, для колег ще. Нам надійшло звернення від нашої колеги Дігтяр Юлії Анатоліївни по транспортних питаннях. Це питання віднесені до нашої комісії. До неї звернулися жителі Засулля, які просять надати роз'яснення, яким чином впливають на встановлену тарифу та його вартість у громадському транспорті. В одній з маршруток, наприклад, можна проїхати за 5 гривень від зупинки пристань до зупинки флеш за 5 гривень. Інші водії беруть оплату 9 гривень. В той час, як від зупинки лісний технікум до зупинки автовокзал, вартість приїзду 5 гривень. Хіба однакова кількість пального використовується? Також прошу врахувати і врегулювати питання надання пільги пенсіонерам за віком при компенсації вартості приїзду в громадському транспорті. Перше звернення. Друге звернення, що 5.02.21 року, я опускаю персональні дані. Моєму чоловіку був рік з дня смерті, я віднесла, купила, так, і щоб доїхати до пристані, до замостя. Того дня був великий вітер і мороз, після дощу на дорозі гололід. Приїхала маршрутка «Новаки Войниха» зеленого кольору, перевізник «Боцман», а кондуктор «Надєжда». Це було в такий той час. Дала 5 гривень, але кондуктор сказала, що вже потрібно давати 9 гривень. Я її просила, щоб провезла за 5 гривень, так як була в церкві, більше нічого немає. Вона наказала водію зупинитися, віддала гроші і наказала вийти з маршрутки. Мені 71 рік, і мене ще ніхто так не ображав за свої прожиті роки. Ну і далі просить розібратися, притягнути до відповідальності. І звернення від
третього заявника, я пенсіонер за віку, є працівником Засульського старостату, був наданий пакет документів та квитки на відшкодування компенсації паперів проїзду за січень 2021 року. 16 лютого зателефонував працівник старостату і повідомив, що у виплаті компенсації мені відмовлено. Наскільки я розумію, заявник у нас тут в залі, так. І на підставі чого мені відмовлено, але я запитав, чи є переповідний лист до документів, на підставі чого мені відмовлено. Відповідь почула – немає, тобто відмовили усно. Сказали лише, що моя пенсія перевищує 2185 гривень. Не зрозуміло, до чого прирівнюється моя пенсія, до прожиткового мінімуму, до мінімальної пенсії, чи до мінімальної. Документи були надані до управління праці та соціального захисту населення в місті Лубни, кабінет номер 15. До моїх документів повинен бути лист відповідь, що на підставі рішення Лубенської міської ради прийнята програма по виплаті компенсації. Так, в цих документах повинно бути обговорено всі пільгові категорії, разом взятих і міста, і села. Бо в місті отримують картки на перевезення з пільговиків, а пільговиків села і тут потрібно наказати. Але ж ми вже одна громада, і ділити на місто і село не потрібно, бо будемо проводити мітинги з приводу компенсаційних виплат та вартості квитків за проїзд. Валентина Євгенівна, я дозволю собі назвати, да, що ви заявник. Це питання, щодо, я вважаю це прикладом дискримінації за місцем проживання, дискримінацію за майновим станом. Якщо пільги у нас надаються не для того, щоб там ділити на містян золотих і якихось там неповноцінних селян за такими рішеннями. Зараз ми вже звернулися до Щербака. Я думаю, що на тому тижні буде спільне засідання. Ми всі ці питання вивчимо. І, Юля, я вас теж запрошу на це засідання. Я вас, як депутата, колегу. Я думаю, що безперечно треба розбиратись по цих перевізниках. І я думаю, що на черговій сесії нам треба звертатися і буду просити всіх колег про підтримку щодо районних перевізників. Пора припинятись, треба звертатись до центральних органів влади. Ми громада, ми повинні принаймні в своїх межах затверджувати тарифи і контролювати. У нас є два перевізника, з якими ми там якось там з попеременним успіхом долаємо якісь питання, то районні вони взагалі безконтрольні, вони, у них вільне ціленоутворення, що на ринку цін не може бути такого. Якщо ми відшкодовуємо пільговикам вартість приїзду, ніякого цінного вільного ціноутворення сьогодні 7, а завтра 12 бути не може. Це моя персональна думка. Я всім дякую, питань немає. Дякую виконкому за присутність, Маргарита Феліксовна, за організацію. Всім дякую, до побачення.